Після вбивства імператора Галлієна легіони римської армії обирають імператором Марка Аврелія Клавдія. Був ще один претендент на імператорський трон, але вояки його проігнорували. Тією людиною був полководець Луцій Доміцій Авреліан, який, до речі, був дуже строгим дядьком, і підпорядковані йому легіони вирізнялись неабиякою дисципліною. Деякі античні історики вважають, що і Клавдій, і Авреліан були причетні до змови проти Галлієна, але сучасні історики дотримуються думки, що Галлієна усунули сенатори, які підкупили вояків, які і вбили Галлієна. Потрібно зауважити, що легіонери, які брали облогу Медіолан, були страшенно незадоволені тим, що імператора, який платив їм за службу золотими монетами, вбили. У військах почались заворушення, і заспокоїти вояків вдалося лише тоді, коли їм виплатили донатіум у сумі в 20 золотих монет на душу. Війська обрали Клавдія, і розпочалось нове правління нового імператора, а Авреліана було призначено начальником важкої кінноти, і він, до речі, вірою і правдою служив Клавдію аж до самої смерті самого Клавдія. Друзі, сьогодні ми поговоримо про Клавдія Готського, але спочатку я хочу традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Відправивши лист в Сенат та перед тим, як самому відправитись в Рим, Клавдію потрібно було вирішити питання із повсталими проти вже мертвого Галлієна, полководцем Авреолом та його легіонами. Адже облогу Медіолану, сучасного Мілану, ніхто не скасовував. Взнавши про смерть Галлієна, Авреол запропонував Клавдію мирну угоду, яку Клавдій відхилив, натякнувши Авреолові, що про мир потрібно було домовлятись раніше. Авреол не полишав наміру домовитись із Клавдієм миром, і війська Авреола, які зрозуміли, що нічого доброго від їхнього полководця очікувати не слід, просто грохнули Авреола та перейшли на сторону Клавдія. До речі, існує цікава згадка про те, що Авреол відіграв значну роль у вбивстві Галлієна, і хоча це лише байка, про неї слід розповісти. Кажуть, що Авреол задумав хитрий план, щоб усунути Галлієна. Знаючи усіх високих посадовців у армії Галлієна, Авреол склав список з їхніми іменами. Цей список на страту був підписаний та затверджений печаткою Галлієна. Якщо підпис ще можна було підробити, то звідки в Авреола знайшлась печатка Галлієна, нам невідомо. Так от, цей список було передано легатам Галлієна, і ті, рятуючи своє життя, прирізали імператора, коли він без охорони покинув табір. Чи так це було, чи не так, ми не знаємо, але інформація досить цікава. У Римі дізнались про вбивство Галлієна швидше, ніж до Сенату дійшов лист Клавдія із проханням не вбивати прибічників вже мертвого імператора та його рідних. Але доки лист мандрував з Мілану до Риму, сенатори вже встигли знайти та вбити брата Галлієна, його наймолодшого сина та швидше за все і дружину Корнелію Салоніну. Деякі історики вважають, що тіла бідолашних родичів Галлієна було зачеплено на гаки і протягнуто вулицями Риму, після чого їх або залишили гнити на Гемонських сходах, де залишали гнити трупи злодіїв та вбивць, або ж їхні тіла вкинули у велику клоаку або у річку Тибр. Це лише здогадки, звісно, і найвирогідніше, померлі родичі Галлієна знайшли останній спочинок у родинних склепах. Після свого обрання Клавдій вирушає в Рим, щоб, скажімо так, легітимізувати свою владу. На першому ж засіданні Сенату Клавдій наполіг на тому, щоб Галлієна було проголошено богом. Сенат був проти, адже Галлієн, як ми пам'ятаємо, відсторонив Сенат від усіх військових посад та й взагалі мало чим радився із видатними римськими мужами. І хоча сенатори із задоволенням проголосили Клавдія імператором, однак першою реакцією сенаторів на наполягання Клавдія була відмова. Тоді Клавдій трішечки налякав сенат, сказавши, що за ним армія, яка страшенно незадоволена вбивством Галлієна, і якщо не доведи Юпітер воякам натякнути, що у смерті Галлієна замішані сенатори, то вояки не залишать мокрого місця ні від будівлі сенату, ні від самих сенаторів. Також Клавдій пояснив переляканим сенаторам, що він не буде стримувати гнів римських легіонерів.
Звісно, деякі написи, едикти, накази та статуї Галлієна прибічники Сенату вже встигли знищити, але це не завадило проголосити Галлієна богом та запровадити новий культ поклоніння. Що ж, з формальностями завершено, тепер потрібно було братись до більш важливих справ, адже, як ми пам'ятаємо, Римська імперія розкололась на три частини. Потрібно було рятувати територію Галлії від узурпатора Постума, схід від Зенобії, а північ від навал варварів. Але ж де взяти стільки вояків, щоб накостеляти усім та одразу? А взяти не було звідки, і Клавдій вирішує діяти поступово. Спочатку Клавдій убирає Галлію, залишаючи північ на плечі Авреліана, а схід із Зенобією міг ще трішечки зачекати. Відверто кажучи, правління Зенобії на сході було на руку Клавдію, адже Пальмірська імперія відбувала напади сасанідів і тим самим була, скажімо так, буферною зоною між персами та Римом. Гальською імперією, що була заснована Постумом, теж можна було залишити у спокої, принаймні на деякий час. Але суперечки між полководцями Постумом та Леліаном дали Клавдію пендаль, тобто поштовх, і він вирішив діяти, але у відкриту атаку він не пішов. Спочатку Клавдій дочекався, чим закінчиться суперечка між двома колишніми друзями – Постумом та Леліаном. Справа в тому, що на території Галлії час від часу нападали варварські племена, і їх потрібно було стримувати, чим і займався Леліан, перебуваючи у Мугонціаку, сучасне німецьке місто Майнц. Два легіони, підпорядковані цьому полководцеві, вирішили, що Постум нічого не робить, щоб їм допомогти, і тому проголошують Леліана імператором. Постум намагався мирно вирішити справу, але Леліан скрутив не одну, а аж цілих дві дулі та відмовився від мирних угод. Тоді Постум, зібравши своїх вірних вояків, рушив на Могонціак і взяв місто в облогу. Леліана проголосили імператором в перші місяці 269 року нашої ери, а вже у травні того самого року Леліан загинув у битві проти Постума. Легіонери Постума чекали команди від свого імператора на пограбування Могонціаку, але Постум заборонив їм це робити під страхом смертної кари. Це неабияк розлютило гальських легіонерів, і вони, недовго думаючи, вбивають Постума та убирають на його місце Марка Аврелія Марія. Марій дозволив легіонерам пограбувати Могонціак, і вояки зайнялись своєю улюбленою справою – вбивством, зґвалтуваннями та пограбуванням святилищ. Однак правління Марія, який, як вважається, у минулому був звичайним ковалем, тривало недовго, лише декілька місяців, а за свідченням деяких античних авторів – усього декілька днів чи тижнів. Свавільне правління Марія не сподобалось Вікторіну, ще одному видатному полководцеві Постума. Вочевидь, Вікторін володів більшою кількістю військ, і легіони Марія мали страх перед чисельнішою армією та відмовились від того, хто дозволив їм грабувати Могонціак. Кажуть, що Марій покінчив життя самогубством і вструмив собі в тіло меч, який сам і викував. Що ж, на дворі середина 269 року і бачучи увесь цей гальський дурдом, Клавдій відправляє легіони на чолі з Юлієм Плацидіаном у Галлію, де Плацидіан батогом та пряником повертає в лоно Римської імперії іспанські провінції та Нарбонську Галлію. Також на бік Клавдія переходить місто Августодонум, сучасний Отьєн, але через малу чисельність захисників Вікторін швидко приборкав повстання у цьому місті. Чому ж Клавдій не віддав наказу про оборону міста? Можливо тому, що йому потрібні були вояки, щоб протистояти навалам варварів. У минулому епізоді, в якому ми розповідали про правління Галлієна, ми згадали про битву між готами та римлянами при Наїсі. Так от, ця битва хоч і була кривавою і переможцем вийшли війська Галлієна, усе ж таки деякі чисельні загони готів ще залишались на території Римської імперії. З деякими готськими племенами було укладено мирні угоди і вони спокійно рушили на свою батьківщину, а деякі варвари продовжували набіги та грабували провінції імперії. Цих готів ганяв провінціями Авреліан разом із своїми легіонами. Деколи вдало, а деколи не дуже. Імператор Клавдій залишає свого брата Квінтіла керувати справами в Італії, а сам вирушає на допомогу Авреліанові.
До кінця 269 року і навіть на початку 270 року нашої ери римляни провели декілька важких битв із готами та герулами. Римляни брали їх в облогу, морили голодом, вбивали тисячами, але остаточно перемогти так і не змогли. Так, римляни значно потріпали готів і Клавдію навіть надали титул готський, тобто переможець готів, але усе ж таки вирішальної перемоги досягнуто не було. На початку 270 року Клавдію Готському повідомляють про вторгнення племен ютунгів, які вже перетнули Дунай та грабують міста імперії. А вандали збираються увійти у Панонію. Клавдій залишає боротьбу із готами своєму вірному другові Авреліану, а сам вирушає у місто Сирмій, щоб особисто ознайомитись із театром бойових дій. По дорозі у Сирмій Клавдій не забуває знищувати і втікаючі племена готів. Імператорові допомагала ще й Кіпріанова чума, яка якраз в той час лютувала в північних провінціях імперії. Готи вмирали від чуми сотнями. Прибувши у Сирмій, на чуму захворів і сам імператор Клавдій. Нам достовірно невідомий місяць, коли Клавдій помер, але ми знаємо, що це було у 270 році нашої ери. Античний автор Аврелій Віктор повідомляє нам про драматичну смерть Клавдія Готського. Ніби для того, щоб перемогти ворогів та знищити смертельну хворобу, за пророцтвами книг Севілли, потрібно було здійснити наступне. Найвидатніший сенатор мав принести себе в жертву римським богам. Принципсом сенату, тобто першим серед сенаторів, на той час був Помпоній Бас, і саме він мав скоїти священне самогубство. Але Клавдій сказав, що ні один сенатор не зрівняється із імператором, і сівши на коня, кинувся в бій, в якому і загинув. Наскільки правдиві слова Аврелія Віктора, ми не знаємо, і, можливо, дійсно Клавдій загинув у битві із варварами, хоча офіційна версія – це смерть від Кіпріанової чуми. До речі, сучасні історики сходяться на думці, що Кіпріанова чума припинилась якраз у 270 році нашої ери у рік смерті Клавдія Готського. Звістка про смерть Клавдія дійшла до легіонів, якими керував Квінтіл, брат Клавдія, і підпорядковані йому легіони проголосили Квінтіла імператором. Сенатори проголосили Клавдія Готського богом та підтримали вибір легіонерів Квінтіла, але, з думкою сенату, були незгодні легіонери під командуванням Луція Доміція Авреліана, які вважали, що саме Авреліан, хоробрий та відданий полководець Клавдія, має успадкувати владу. Вважається, що Квінтіл не зміг вмовити свої легіони боротись із легіонами Авреліана, і імператор Квінтіл покінчив із життям, порізавши собі вени. Влада перейшла до Луція Доміція Авреліана, але про його правління ми поговоримо у наступних епізодах. Добра усім, крім ворогів, почуємось!